Безкоштовних рейсів у новорічну ніч не буде, а транспорт не курсуватиме до першої ночі, як було минулоріч. Обидві ініціативи, кажуть, у міськраді себе не виправдали. На новорічно-різдвяні свята на найпопулярніших маршрутах Ужгорода чергуватиме від 1 до 4 автобусів. Маршрути номер 1, 2, 6, 7 дачний, 9 та 10 1 січня обслуговуватиме по одному водію з 9 до 19 години. На маршруті номер 5 та 12 курсуватиме по дві маршрутки. Інтервал руху складатиме 20-25 хвилин. На 11-му та 3-му їздитимуть по три автобуси раз на півгодини. Вісьмірка, яка прямує від вулиці Чорновола до Ужно, їздитиме з 9-ї ранку до 7-ї вечора кожні 25 хвилин. Аналогічно сімірка, яка здійснює перевезення від Грушевського до Котляревського. На 3-му маршруті, який йде з Нового району до площі Шандора Петефі, з 9 автобусів буде курсувати 3. З 8-го маршруту, з 10 автобусів буде курсувати 4. Зменшується кількість автобусів у 3 рази, то відповідний інтервал збільшується до 30-40, а на окремих маршрутах і 60 хвилин.